atunci când am situații, cum fi în Biblie, care pasă cu acolo, dăznavașa de Hrista, nașa în Sarajevo. O să mă pamintate, șorța, uitau din șase, ne tatea coroana, coroana, nașa, Sar, u davni časte, spravni kuh, hvala boje, države, na automatu, na žestjan svojih ljudej, i herovalu njihne sprava. Jak što dobri car, na automatu, na njihni žestjan, herovalu njihne sprava, na dobroa, što svi ljudje kristarski, мирно и спокойни жете. А с нашей стороне, со стороны питания, которым мы царяли, у него писали, проникали, как царяли, проведели послуг. И мы так, как мы сейчас описали, нашему царяли, час хрещення. Ми не дуже пам'ятаємо, бо у більшості випадків у нас було на хрещення немовлятами. Але, звичайно, хрестні батьки, які відповідали у рідній дитини, і за ними батьки стоять, вони ще навіть не хрещення, ще зраду церкви, відбувається такий діалог зі священником. Священник три рази запитує, чи відрікаєшся сатани із вірою його, із ангелів його, із тією родиною його. І три рази відповідає, відрікаєшся. Тоді раз є запитує, чи ти відрікся сатани, відповідає, відрікся. Потім три рази запитує, чи з'єднуєшся з Христом. Відповідає, з'єднуєшся. Раз запитує, чи з'єднався ти з Христом. Відповідає, з'єднався. Тоді раз запитує, чи віруєш йому. Відповідає, вірує йому, як цареві і Богу. Отже, цей день, браті і сестри, заступив на віру. Церква хоче нас до відновлення наших хрестних обітів, як так називається. Щоб пригадати собі, що ми прирікали кому цареві, не тільки вірити, але піддаватися його волі, давати йому як знаєте, на наш звичай укрити надію, так як це буде зроблено пізніше, наш звичай благословити лозу, верні і руки. Нащо ми соромимо? Відповідь на це ми чули у першому прокарі, який наш хор співав. Спільнемо ж безпіння перед твоїми страстями заповняючи, з мертвих воздвигнути лаври, як це Боже. Тим повійни, як портоки, на небо.